дитина, склали собі обіцянку перед Господом Богом і людьми про спільне подружнє життя. Ми сьогодні молимося, щоб новонароджена християнська сім'я мала завжди дороговказом заповіді Божі і закон Господній. Щоб Господь Бог силою свого Святого Духа їх завжди зміцнював у вірі, надії і найголовніше в любові. Я вам бажаю Божого благословення, бо Боже благословення – це є ваше фізичне і духовне здоров'я. Боже благословення – це є ваш тимчасовий і духовний успіх. Боже благословення – це є взаєморозуміння, взаємодовір'я і, якщо треба, взаємопрощення. No, we don't share the same blood, you're my brother and I love you, that's the truth. We're living different lives, heaven only knows. If we make it back with all our fingers and our toes. 5 years, 20 years, come back, we'll always be the same. If I was dying on my knees, you would be the one to rescue me. And if you were drowned at sea, I'd give you my lungs so you could breathe. I've got you, brother. I've got you, brother. And if we hit on trouble, я, Володимир, беру собі тебе, Христину, за дружину. Я, Христина, беру собі тебе, Володимира, за чоловіка. І обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послуг подружній. І не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможи мені, Боже. В Тройці Святій єдині. І всі святі. I've got you, brother.